перевірка на совість. Раніше міськвиконком ухвалив рішення про підвищення тарифів на проїзд в громадському транспорті за умови дотримання договірних зобов'язань. Проте не всі перевізники сумлінно виконують дані обіцянки. З приводу нового тарифу намагався злукавити водій 23-ї маршрутки. Це засвідчує один з його пасажирів Богдан Шуляр. Каже, на Великдень саме повертався додому. Заплатив водієві 3,50, проте він не зміг підтвердити цю вартість проїзду відповідним дозволом. Богдана це неабияк обурило. Дзвонив до перевізника. Перевізник зразу почав мені там, щоб я там все було добре, щоб я не там ніякої агресії не включав, ні це. От він сказав, та й в мене все є, в мене все добре, але ну, самі знаєте, все у всіх є, а потім виявляється, ніякого дозволу нікого немає. Так само дзвонив в департамент транспорту, там трубки не беруть. Тобто, не знаю, буду ще пробувати сьогодні. Відзначилися упродовж святкових вихідних і автобуси, які курсують до приміської зони, зокрема 70-й та 80-й маршрути. Їхні водії відверто ігнорували встановлені графіки перевезень, заявляють у Івано-Франківській мерії. Місто християнське, люди масово їхали на цвинтар, не кожен має свій автомобіль чи там транспорт, а на превеликий жаль 70-80-й інтервал півтора години. Це неприпустимо. В міському департаменті ЖКГ вже аналізують виявлені порушення і визнають, що свавілля водіїв має місце. Рейдові групи уже перевіряють наявність всіх необхідних документів та дотримання договірних зобов'язань. Лише за день роботи фахівці галузевого департаменту спіймали щонайменше 4 маршрутки, де перевізники самовільно підвищили вартість проїзду. Собі взяли, підписали, підробили підпис начальника відділу транспорту, свою печатку поставили, видрукували собі це десь на принтери, тому що у нас зараз техніка сучасна є, ну і беруть по 3,50. Тобто ми ці всі речі припинимо, обов'язково припинимо, і тих, хто не буде працювати за тими правилами, які є визначені міською владою, той працювати взагалі в місті Івано-Франківську не буде. Загалом додаткову угоду про сервісне обслуговування пасажирів підписали понад 200 перевізників, зазначають в галузевому департаменті. Решту зобов'язані надавати послуги старою ціною 2,75. Віра Лучин, Андрій Шкварла, новини на Вежі.